стабільність української економіки, яка продемонструвала вперше за останніх декілька років вже тенденцію до того, що ми перестали падати. Минулий квартал став кварталом невеликого, але зростання – 0,7%. Є зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, є рішення уряду Сполучених Штатів про відновлення системи преференцій для українських товарних позицій, їх більше 3,5 тисяч. Зона вільної торгівлі – це як можливість, так і виклик. Це можливість для нас продавати більше товарів, але це й можливість для наших союзників і партнерів заходити на український ринок і так само пропонувати свої товари, які мають доволі високу якість і які будуть крепко конкурувати по ціні. Тому наше з вами завдання – так само заходити на їхні ринки, так само пропонувати свій товар і так само завойовувати їхнього споживача, як це робиться в усіх країнах світу. Ми прийняли рішення, накінець-то спільне, узгоджене, щодо подання однієї єдиної узгодженої податкової реформи. Текст податкового кодексу напрацьовувався Міністерством фінансів при допомозі Pricewaterhouse. І він зараз уже виставлений на сайті Міністерства фінансів. У нас пропозиція наступна. Ставки ввести з 1 січня нові, зменшені ставки по всім податкам. А само тіло закону, текстуру податкового кодексу ввести з 2 кварталу наступного року, для того, щоб кожен з вас просто дав вказівку своїм фінансовим службам, пройтись по тексту, подивитися, де які є питання. І у нас ще буде 3 місяці на те, щоб регулювати, можливо, якісь неоднозначності в тексті податкового кодексу. І ще одна надважлива річ – це внутрішній ринок. Зараз ми бачимо механізм стимулювання внутрішнього ринку, в тому числі і через великі замовлення державних компаній. І тут я окремо хочу відзначити міністра інфраструктури і Укрзалізницю, і інші компанії, які знаходяться у підпорядкуванні Міністерства інфраструктури. В проєкті фінансового плану на наступний рік ми передбачаємо фінансування на капітальні видатки, тобто на оновлення рухомого парку, на колії, на будівництво інфраструктури тільки по Укрзалізниці 15 мільярдів гривень. Тому стимулювання внутрішнього ринку і заміна, в тому числі і тих потоків, які йшли на Росію, на внутрішній ринок, є можливою. Те саме буде відбуватися по всім іншим державним компаніям, які зможуть розміщати замовлення у ваших підприємствах і відповідним чином збільшувати і доходи, і кількість робочих місць, і збільшувати нам ріст економіки. Бюджет також буде виконувати свою функцію, тому що внутрішнє споживання полягає і в збільшенні соціальних стандартів і купівельної спроможності громадянина. В поточному році нам вдалося підняти цю купівельну спроможність на 13-19% через збільшення соціальних стандартів. Хоча я відверто визнаю, і ви це чудово усвідомлюєте, що рівень інфляції був на порядок вищий. На наступний рік, я думаю, що ми збалансуємо. Рівень росту цін і рівень росту соціальних стандартів буде однаковий, і це дасть можливість з одного боку громадянам країни скомпенсувати втрати за росту цін, з іншого боку збільшити наповненість внутрішнього ринку і збільшити внутрішнє споживання, в тому числі і тими товарами, які ви виготовляєте. Тобто, і останнє, що я забув, це стосується також податкового кодексу, тут є аграрії. Ви знаєте, що у нас іде тривала дискусія з приводу переходу всіх на загальну систему оподаткування і прибрати так званий спеціальний режим оподаткування податком на додану вартість для аграрних підприємств. Всі повинні знаходитись в однакових умовах. Тобто всі переходять на 100% сплату ПДВ, і тоді всі отримують відшкодування ПДВ по своїм експортним позиціям. Ми усвідомлюємо, що це складний крок для аграрного сектору, і з червоної скрині, тобто прямі дотації з державного бюджету, буде зараз складно знайти. Тому ми зараз проводимо переговори і будемо пропонувати парламенту наступне рішення. 75% податку на додану вартість сплачується до державного бюджету аграрними компаніями, а 25% залишається повністю в розпорядженні аграрних компаній на розвиток власного бізнесу і на підтримку фактично аграрного сектору.